Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 60 тисяч 800 осіб ліквідовано, танків 2424 бойових броньованих машин 5018. артилерійських систем 1407 одиниць, РСЗВ 340, засобів ППО 177, літаків 266. Гелікоптерів 228. автомобільної техніки та автоцистерн 3823. кораблів катерів 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1028. крилатих ракет 246. спеціальної техніки 131 одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Бахмутському напрямках.